Вже традиційно спортсмена місяця обирають управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації спільно з відділенням Національного олімпійського комітету Львівської області. У січні у цій номінації переміг каратист Станіслав Горуна. Вже зараз каратисти в олімпійській родині, і тому маю честь і нагоду привітати найкращого спортсмена січня 2017 року і найкращого, власне, тренера 2017 року – це Станіслава Горуну і його тренера Антона Нікуліна, яким ми сьогодні вручили наші нагороди. Станіслав Горуна отримав відзнаку за перемогу у турнірі найпрестижнішої світової серії прем'єр-ліги карате, що відбувався наприкінці січня у Парижі. У категорії разом із львів'янином змагались рекордна кількість каратистів – 140. Горуна провів 7 поєдинків та здолав конкурентів із сухими рахунками. Перемагаючи на тих змаганнях, зовсім навіть не сподівався, що буде такий резонанс. Тобто я не вперше перемагаю на прем'єр-лігах, але до того ми не були олімпійським видом спорту. Тепер я приїхав з тих змагань, багато новин, люди говорять. Станіслав Горуна звання найкращого спортсмена місяця отримує вперше, але каже, що це не остання його нагорода. Дуже, як це воно так, знаєте, мотивує. А зараз їдемо на наступні змагання, також прем'єр-ліга. І якщо вдасться, то, звичайно, так само переможу і, можливо, буду визнаним ще кращим спортсменом березня. Було б дуже круто. Окрім Станіслава, відзнаку отримав і наставник спортсмена, заслужений тренер України Антон Нікулін, який за сумісництвом і є головним тренером олімпійської команди з карате. Мріє про золото свого підопічного на іграх у Токіо, але знає, що конкуренція буде великою. Він дуже додав загальній конкуренції, і зараз надзвичайно висока конкуренція в нашому виді, і багато нових облич повилазило, тобто і молодь дуже така серйозно підтягується. Ну, всі з амбіціями Олімпійських ігор. Зараз Станіслав у традиційному режимі готується до нових змагань, а вже наступного тижня каратист відправиться у Роттердам здобувати нові перемоги.